Мішки для укріплень та цвяхи. Цього в зоні ведення бойових дій ніколи мало не буває. А ще теплий одяг, ковдри, продукти, домашні закрутки та випічка. І навіть пральна машинка. Це черговий вантаж, приготовлений небайдужими чернігівцями для відправки бійцям у зону АТО. Їдемо з Чернігова, Маріуполь – це перша наша точка. Надалі плануємо побувати в Красногорівці, в Мар'їнці, в Авдіївці, в Трьохізбинці, селище Берестейське. Давайте будемо вдячні кожній бабусі, кожному чоловіку, який несе останнє для того, щоб наші бійці тут могли захищати їх спокій, мирне небо над нашими головами і головами наших дітей. Допомогу захисникам волонтери надають вже третій рік поспіль. І це вже стало майже частиною їхнього життя, особливо для дружин військових. В своє час, коли ми це все починали, його рідний брат, виходя із Дебальцева, попросив у нас маскировочні сітки. Ми за счет цього почали волонтерити. І потім це все пішло. Я уволилась з роботи. Ми обоюдно з сім'єю вирішили, що я тут більше зроблю чогось, чим я працюю. Да, я посчитала, що я тут нужней. А вони чекають на кожну звістку від рідних. Привіт! З мирної землі – це дуже важливо для бійців. Волонтери це усвідомлюють і зараз вже планують наступні гуманітарні поїздки.